Зазвичай першим, що спадає на думку, коли хтось думає про Німеччину, є або сумнівне минуле, або сірі вулиці Берліну, або просто економічний гігант з тисячами заводів. Але насправді це країна з казковим туристичним потенціалом. Вона входить до десятки найтуристичніших країн світу. У цьому випуску я не покажу ні столиці, ні жодного з великих міст-мільйонників, так як у них небагато залишилось німецького. Натомість ви побачите місто бременських музикантів, 2 класичних німецьких студентських міста, з десяток об'єктів спадщини ЮНЕСКО, найстаріше місто Німеччини, якому понад 2000 років, і у якому зберігається роба Ісуса Христа. Відвідаємо замки сплячої красуні, Білосніжки та Рапунцель, а також 2 інші давні замки, які ще на рівень казковіші. І, звісно ж, відомий замок Нойванштайн, який слугував натхненням Діснея і не тільки для нього. Розкажу про братів Грім та їх визначний вклад у німецьку культуру. Та на десерт заїдемо у Альпи, де я покажу каньйони та найвищу гору Німеччини. А між тим ще багато іншого. Тож, заварюйте чайок, беріть смаколики та починаємо. А почнемо ми цю майже казкову мандрівку по слідах братів Грім з міста, назву якого знають, мабуть, всі. Це Бремен. І у першій частині мандрівки Німеччиною будемо рухатись по так званому German Fairy Tale Route. Це такий туристичний маршрут, який був заснований у 1975 році. Має протяжність 600 кілометрів і проходить крізь визначні місця, пов'язані з братами Грім та героями їх казок. Зазвичай він починається у містечку Ганау і закінчується у Бремені. Але ми підемо навпаки. Це досить немаленьке місто з населенням майже 600 тисяч. У Німеччині є 16 областей, і це місто є столицею найменшої області Бремен, і, можна сказати, єдиним містом. Власне, ця область і складається з міста Бремен та Бременгафен, яке перекладається як Порт Бремену. Воно мені здалось досить таким комфортним. Місту понад 1200 років і майже всю свою історію залишалось незалежним містом, переважно під юрисдикцією Святої Римської імперії чи інших країн. Мабуть, така історія і стала причиною сучасного відділення як окремої німецької області. Сьогодні це є дуже сучасним містом з розвиненою інфраструктурою та середніми зарплатами на 15% вищими, ніж в загальному у Німеччині. Причин цьому декілька. Перша – це їх порт, який є другим по величині у Німеччині, а це означає зручна торгівля та транспортування. Друга – це різні великі корпорації, які мають тут свої заводи. Це і автопромисловість, і пивоварня, адже тут було створено і знаходиться завод пива Бекс, і кілька космічних компаній та дослідницьких центрів. Також тут є з десяток університетів, що дає місту студентів, а це тягне за собою розвиток. Ну і, звісно ж, туризм. З населенням у 600 тисяч це місто має майже 2,5 мільйони туристів на рік, якщо рахувати по кількості нічлігів. Тут є туристичний збір, який стягується з туристів при оренді готелів, хостелів і всякого такого. Але одноденних туристів у 2023 році було 37 мільйонів. А це вже дуже і дуже багато. У реальності десь так це й відчувалось. Якщо вийти рано вранці чи після заходу сонця, то все дуже затишно і спокійно. А десь з 10 до 19 години вільних місць у закладах майже немає. Найстаріший район Бремену називається Шнур. До речі, що українською, що німецькою звучить і означає однаково. Перша версія походження каже, що так район був названий тому, що будинки дуже близько і вибудовані як шнурок. Друга версія каже, що колись давно тут було виробництво мотузок і канатів. Мені перша більш до вподоби. А райончик цей просто казковий. Але тільки до 10-11 години. Тут я вперше зіткнувся з такою кількістю фахверкових будинків. Ще під ранішню тишу, свіже повітря і перші сонячні промені. Це був гарний початок цієї поїздки. Цей район зберігся ще від середньовічних часів, і багато з цих будинків мають далеко за 500 років. Більша частина – це, звісно, магазини та ресторани. Ці кілька вуличок є основною причиною, чому сюди приїжджають туристи. Серед іншого, тут також є і найменший будинок у Німеччині. Він має всього 4 метри квадратних. Він здається в подобову оренду і можна глянути на ціну та фото всередині.
Я б сказав, що трошки тіснувато, як на 100 з копійками євро. У цьому місті також є два ЮНЕСКО-об'єкти. Перший – це ось така статуя бременського Роланда. Вона не вражає виглядом, але має важливе історичне значення. Легенда каже, що Бремен буде вільним і незалежним, допоки Роланд охороняє місто. Тому місто має другу таку саму статую, яку вони тримають захованою десь у ратуші. І у випадку, якщо щось станеться з цим Роландом, вони виставлять заміну. А по історичному, то подібні статуї можна знайти у багатьох містах Німеччини, Чехії, Хорватії і навіть Словаччини та Латвії. Такі почали ставити на головних площах міст ще у 12 столітті. І це був знак, який надавав поселенню статус міста або містечка. Цей просто зберігся найкраще і йому вже понад 600 років. Другий ЮНЕСКО-об'єкт – це ратуша. Це досить така красива будівля і має історичну важливість, але особливо мене не вразило. Її унікальністю й зараз є найстаріша бочка вина у Німеччині, якій майже 400 років. Цікавішою, принаймні ззовні, є катедра зразу поруч. Нічим не особлива чи унікальна, просто красива і має оглядову вежу з гарним видом на місто. Але і з дрону вид не те, щоб гірше. Тут дуже багато зелені, парків, озер і всього такого екологічно позитивного. Це місто вважається найозелененішим серед великих міст Німеччини. Тут є приблизно 60 квадратних метрів спортивних та відпочинкових зон на мешканця, що майже вдвічі більше, ніж середньостатистичне місто у Німеччині з населенням понад 500 000. І це не просто якась статистика, тут воно справді так виглядає і відчувається. Я навіть спеціально катнувся на окраїни міста, щоб подивитись, чи там теж так чисто і зелено. І там все було не гірше, ніж у туристичній частині. А щодо самих бременських музикантів, то тут дуже мало що є. Найвизначніший монумент – це, власне, ось ця ледь примітна пам'ятка в кутику, навіть не на центральній площі. Є кілька магазинів та ресторанів з подібною назвою, але це й все. Хіба що така маленька деталь, як ось такий люк. Тож, за планом, цей люк мав зараз почати грати один з кількох звуків, або кота, або собаки, або віслюка, або півня, бо це є такий люк бременських музикантів. Але вчора, походу, забагато туристів накидало гроші, і тепер він забитий. І моя монетка просто лишня, і воно не грає. До заходу сонця це все виглядає жваво і людно. Але вже у 7 годині вечора основна частина людей просто зникає з вулиць. Але з'являються ось такі гіди в костюмах нічної варти, які проводять таку костюмізовану екскурсію, що виглядає дуже атмосферно у старому місті. Тож десь отак виглядає вся головна площа всього-навсього о 8 вечора. Тільки одна ось ця група туристів, яка йде за одним тим гідом з ліхтариком, про якого я казав щойно. Тож, це був Бремен. Рухаємось далі. Насправді, далеко не всі казки братів Грім були такі веселі, кольорові і щасливим кінцем, як вони показані у мультиках. Однією з таких не надто веселих казок є казка «Гамельнський щурлов». Тож, їдемо у місто Гамельн, де відбувались ці події. Як ви бачили на карті, на цьому маршруті є десятки зупинок. Я не зупинявся на кожній і навіть не показуватиму всі ті, в яких був. Адже це такий маршрут, у якому зупинки не пов'язані між собою і не обов'язково аж всі побачити та ще й по порядку. Це місто є одним з тих поменших і відоме плюс-мінус тільки завдяки казці про Щурлова. Також тут є дуже красиве старе місто з напівдерев'яними будинками і десятками ресторанів та туристичних магазинів, які так чи інакше крутяться навколо теми Щурлова. Місто є досить таки старим і бере свій початок з поселення ще з 9 століття. І за цей час 100% щось таке було цікаве та визначне. Мабуть. Але зараз найвідоміша підв'язка до міста є таки казка про Щурлова.
Взагалі, ця казка будується на майже реальних подіях. Адже відповідно до різних хронологічних даних, які є в цьому місті, вони знають, що саме 26 червня 1200 якогось там року сталася така жахлива подія, що якась невідома особа в кольоровому капюшоні і накидці прийшла в місто, заграла на якійсь сопілці, вивела всіх дітей з міста, і вони пропали там за якоюсь горою, і більше їх ніхто не бачив. У касті просто вказана передісторія та післяісторія до цієї події. І говориться, що місто заполонили щурі і дійшло до того, що вони вже почали їсти навіть дітей. І тоді міська влада попросила допомоги хоч у когось. З'явився містичний чоловік, який, граючи на флейті, загіпнотизував усіх щурів, вивів їх з міста і втопив у річці поблизу. Потім влада просто відмовилась платити обіцяну винагороду. Він тим не втішився і повернувся за кілька днів. Знову заграв на флейті, знерухомив музикою всіх дорослих, а дітей, як і щурів, вивів з міста і теж втопив у тій самій річці. Ось така казочка. Мораль – треба платити працівникам. У центрі є ось такий будинок Щурлова, на якому є табличка, яка розказує про ці ніби реальні події. В інтернеті можна натрапити на інформацію, що тут досить тьма щурів. Але, як на мене, це просто замануха. І єдині щурі, яких я побачив, це ось такі туристичні дрібнички. Ще є річка, міст з щуром через річку, красива церква і просто десятки красивих вуличок. Це і вся стара частина міста. Поза центром це місто мені геть не цікаве, тому рухаємось до наступної казки. Тепер перейдемо до більш відомих та кольорових персонажів, а саме одних з головних діснеївських принцес та їх замків. Почнемо з замку Сплячої красуні, чи, як зараз мене виправили в коментарях, приспаної або зачарованої красуні. Відповідно до казки, коли вона вкололась у веретено, всі в замку і навколо нього заснули, включаючи тварин та комах, і все покрилось непрохідною зеленню. Дорога до замку створює подібні відчуття, адже останніх 20 хвилин вона пролягає крізь дуже тихий ліс, без жодних будинків. Це замок Сабабур. Сам замок виглядає як руїни, бо майже так воно і є. Він тут стоїть ще від 1300-х років, але був закинутий кількасот років, аж доки у 1957 році держава не почала потрошки відновлювати його і відкривати для туризму. Пізніше деякі частини повністю переробили під готель, ресторан та весільні зали. Але більша частина – це досі руїни, а конкретно ось ця велика кімната з максимальним open space концептом. Також є невеличка квіткова зона, а на в'їзді стелаж з місцевими продуктами на продаж, який натякає на одну з наступних героїнь. Але спочатку заїдемо до Рапунцель, замок якої знаходиться всього за 15 хвилин звідси. Тому закриваємо ворота і по конях. Це містечко Трендельбург. Має населення біля 5000 і такий дух середньовічного поселення. Все по звичних канонах. На горбочку, з якимось замком, церква по центру, маленькі хатки і навколо поля. Воно не є дуже давнє порівняно з деякими містами Німеччини. Перша згадка про поселення є з 12 століття. І чи не єдиною туристичною заманухою тут є замки і вежа поруч. Цей замок ще донедавна стояв закинутий та занедбаний. Зараз це розкішний готель з рестораном та з вежею самої Рапунцель. Готель зроблений під середньовічно-казковий мотив, і ціни стартують від 150 євро. Ресторан має казковий вид і такі ж ціни. Ціна за перше, друге і десерт – 55 євро. Але приїхав я сюди не за цим, а щоб вилізти на вежу. На жаль, цього дня Рапунцель не було на місці, щоб скинути свої коси, бо графік роботи у неї дуже вільний. А якщо точніше, то побачити її можна тільки щонеділі о 15-й годині, коли вона виходить на свій балкон і, відповідно до путівника, зачаровує людей своїми історіями.
Мене ж більше зачарував вид з вежі і те, наскільки маленьким і автентичним це поселення збереглось. А для замку з останнього діснеївського мультика про Рапунцель натхненням слугує Мон-Сан-Мішель. Це найкрасивіший замок-фортеця, у якому я був. Ви можете побачити його та більше дізнатись про нього у моєму відео про Францію. І перейдімо до останньої принцеси. Це Лор Аммайн, або просто Лор. Додаток Аммайн означає «на річці Майн», і його приписали, щоб відрізняти від інших поселень з назвою Лор. Це мало що більше містечко з населенням всього 15 тисяч. І це дім Білосніжки. Взагалі є кілька місць, які стверджують, що брати Грім надихалися саме ними. Але це містечко мені здається найбільш переконливішим. Тому що в них є якесь історичне підґрунтя, як, до прикладу, цей замок. Це Лорейський замок. Досить старенький, але гарно збережений. Сьогодні це музей. Раніше він належав місцевому барону Філіпу Крістофу, а решта імені з'явиться на екрані. Відповідно до переконань місцевих, він був батьком Білосніжки, або Марії Софії фон Ертал. І ще кілька слів посередині, які ось на екрані. Як і у казці, її мати померла, і батько одружився вдруге. Зразу поруч замку є тогочасна фабрика скла і дзеркал. І відоме чарівне дзеркало, яке розмовляє, теж існує. Справжнє дзеркало наразі зберігається в цьому музеї, але, на жаль, вхід уже закритий. Я трошки запізнився. Але є його копія на вулиці поруч з замком, для таких як я, хто не встиг приїхати вчасно. Вони навіть склали путівник, де описані 7 причин, чому саме вони слугують тим натхненням. І прям дуже ревно то захищають. Серед них є і маршрут, яким Білосніжка тікала. Починається на околицях міста і пролягає попри 7 пагорбів, як у казці. Також в цій місцевості є копальні, де працювали чоловіки низької статури, що пояснює натхнення для гномів. Ще однією важливою причиною було те, що брати Грім народилися у місті Ханау, яке знаходиться менше ніж годину їзди звідси. Відповідно, вони часто бували у цьому місті і, скоріше за все, ним і надихнулись. І як спорити з містом, яке має таку статую Білосніжки? Нагадаю її опис по книжці. Найкрасивіша на землі, шкіра біла як сніг, губи червоні, як кров, а волосся чорне, як дерево. Найкрасивіша на землі. Враження, що цю статую для міста виготовив Netflix. А ось Білосніжка для собаколюбів, як я. З ідеальним фоном замку самої Білосніжки. Поза казковою тематикою, містечко як містечко. Красиве та затишне. Тепер перейдемо до так званої столиці цього маршруту. Місто, у якому брати Грім прожили 30 років, та яке славиться багатьма тематичними фестивалями. Як тими, які пов'язані з братами Грім, так і іншими, які до них відношення не мають. Тож, це місто Касл. Це місто уславилось тим, що саме в цьому місті брати Грім зібрали докупи та видали свою першу збірку, яка стала найвідомішою, найпопулярнішою і взагалі об'єктом спадщини ЮНЕСКО. Зараз вона зберігається в музеї Гріндлера позаду мене. І, в принципі, це музей, який взагалі присвячений життю та творчості братів Грім. Хто фанат, може йти всередину, там є різні екскурсії, різні якісь інтерактивні кімнатки. Недорого, 10 євро. Але я не аж такий фанат. І помимо цього в цьому місті не так багато цікавого, тому що воно було практично повністю зруйновано під час Другої світової війни. І те, що зараз реставрується, вже таке сіре, одноманітне, нецікаве, ні сучасне, ні старе, плюс-мінус ніяке. Але зато тут є ще один об'єкт спадщини ЮНЕСКО, і це є парк, і він цікавий, і його я зараз покажу. Це парк Вільгельмсхьохе. Він є найбільшим парком, що на схилі у Європі, і другий у світі. Він не тільки великий, а і досить давній, так як йому кількасот років. Тут є не тільки природа. Його найкращою частиною є статуя Геркулеса, яку я, на жаль, так і не побачив. Бо я виділив собі замало часу на цей парк, не знаючи, який він великий, і мав тут тільки трошки більше години. Іншою визначною будівлею тут є палац Вільгельма, який теж є частиною цього парку, і одним з музеїв. Він мені сподобався хіба що тільки розміром. Більше мені сподобалось все те, що навколо.
Фішкою цього парку є різні водні споруди. Фонтани, каскади і, найцікавіше для мене, майже діючий акведук. Це був будній день, але тут все одно була тьма людей. Локація шикарна, природа красива, руїни захоплюючі. Але абстрагуватись від натовпу не вдалося, тому я просто пішов далі. Класної статуї Геркулеса не покажу, але ось є простенька з Гермесом. Прогулюючись парком, можна побачити ще чимало руїн різних епох і призначення. Але в око точно кинеться ось такий закинутий середньовічний лицарський замок. Це замок Лювенбург, або якось подібно звучить. Перекладається як замок Лева. На вході туристів зустрічає не менш середньовічний менестрель. Але ні цей музикант, ні замок не є якимось дуже давніми. Він був збудований у 1801 році на замовлення одного з тутешніх аристократів. Він не мав на меті ні жити тут, ні правити звідси, нічого подібного. Він просто хотів, щоб замок виглядав старовинно, щоб підкреслити факт, що його сім'я тут керувала ще з 1500-х років. Тому замок мав виглядати ніби давно закинута руїна. Тільки кілька кімнат були закінчені, де він тримав різні колекційні штуки, щоб понтуватись перед гостями. Це був такий собі показовий гостьовий замочок. Після смерті його похоронили у крипті під цим же замком. Цікава задумка, не скажу, що якась логічна чи практична, але у багатих бувають різні причуди. Тепер давайте поїдемо до міста, де брати Грім навчались кілька років в університеті. Це Марбург. Основна причина, з якої це містечко взагалі є на мапі цього маршруту, це тому, що тут є університет Філіпса, в якому, власне, вчилися брати Грім. Вони також в той час збирали тут місцеві легенди і написали деякі зі своїх творів. Друга причина є ось цей замок. Він не має ніякого відношення ні до братів Грім, ні до жодного з їхніх творів, жодного з їхніх персонажів. Але він красивий, він стародавній і, що не менш важливо, він розташовується на горі. А це вже казково. Цей замок був побудований у 11 столітті як форт і досить швидко розвинувся у місто. У 13 столітті сюди заїхала Єлизавета Угорська, і тут же вона й померла. Вона була впливовою дівчиною, і разом з нею у місто приїхали кошти, і вона заснувала тут лікарню. На той час це був великий поштовх у розвитку міста. Після смерті її канонізували і поховали у цьому місті. Як тільки її назвали святою, сюди прийшов орден Тевтонських лицарів і збудував ось цю досить таки красиву церкву. Не знаю, чи це правда, але в інтернеті вичитав, що вони розібрали лікарню, яку вона побудувала, на запчастини, для того, щоб збудувати цю саму церкву, і залишили лише маленьку частинку та руїни, які досі стоять через дорогу. А у той час більшої туристичної заманухи, ніж святі місця чи мощі святих, ще не було. Тому це створило великий наплив постійних паломників, що ще більше допомогло місту у розвитку. А якщо вам цікаво дізнатися трошечки більше про Тевтонський ордер, пропоную глянути моє відео про Польщу, яке, можливо, вискочить десь зараз на екрані, а якщо ні, то просто знайдіть на каналі. Там я розказую про їхню столицю, а водночас найбільший замок у світі, і трошечки про їхній побут. Ще одним важливим поштовхом було відкриття Марбурзького університету, або університету Філіпса, на честь засновника. Пізніше відкрились і інші університети, а цей розрісся до багатьох корпусів. Тут вчились багато визначних людей, серед яких і, звісно, брати Грім. А сьогодні це містечко має статус студентського, адже тут населення всього 80 тисяч людей, а студентів – 27. Лише сам університет Філіпса має 7,5 тисяч працівників. Я не знаю, чи це 27 тисяч попри 80 тисяч населення, чи це разом. Але так чи інакше, це величезний відсоток. А так як погода була далека від приємної, вулиці були дуже безлюдні. Навіть поруч з навчальними корпусами, чи на площі біля ратушу, чи навіть у замку. І подібна погода буде мене переслідувати вже аж до останнього дня цієї мандрівки.
А зараз покажу вам навіть більш студентське місто, яке ніяк не пов'язано з братами Грім, а просто було мені по дорозі і дуже сподобалось. Це місто Тюбінген. І тут кожен третій студент. Одним з таких студентів у Тюбінгенському університеті колись була Віра Вовк, українська письменниця, перекладачка та науковиця, яка зробила дуже багато для розвитку та поширення української мови та культури. За що отримала 5 премій імені Франка, орден княгині Ольги 3-го ступеня та Шевченківську премію у галузі літератури. Дуже непересічна особа. Це місто має найнижчий середній вік у Німеччині і разом з Марінбургом входить до п'ятірки класичних університетських міст Німеччини. Ще тут є 10 тисяч школярів. Тобто майже половина населення – це різного віку учні. До цього ще велика частина працює у цих навчальних закладах. Одним словом, все місто крутиться навколо освіти. І це спонукає навіть міську владу бути більш прогресивними. Тюбінген є одним з найбільш екодружніх міст у Німеччині. Міська влада зобов'язала всі нові будівлі проєктувати так, щоб вони були максимально енергоефективними. А старі будівлі почали переробляти під нові стандарти більше 10 років тому. Також вони вклали сонячну та вітроенергетику і були одним із перших, хто ввів нове зонування міста. Вони додали все місто, включно з околицями, у зону низьких викидів – Low Emission Zone. Це зона, у якій певні види транспорту або взагалі або частково не впускаються. Також це зобов'язує всі машини, які в'їжджають у місто, придбати стікер за кілька євро на день. І ті гроші за планом йдуть на якісь суперзелені проекти. Я про ці зони і стікери дізнався вже коли монтував це відео. І виходить, що мені просто повезло і мене не штрафанули на 80 євро. Кілька хвилин назад купив собі каву. Зайшов в кафешку, подивився на цінник, пише 3,60, купив каву, мені видали чек на 4,60, і я заплатив не питаючись, а потім стою і думаю, може мене розводять просто як туриста, бо я говорю англійською мовою, значить можна трошечки більше на мені заробити. Я зібрав всю свою сміливість в кулак і запитався, чого мене сказали платити на євро більше. І виявилось, що це не мене розводять, а просто я не знаю місцевих правил. Виявляється, що це містечко ввело таку політику по всій своїй території, що всі заклади, які мають каву чи чай, чи будь-які гарячі напої на виніс, вони повинні їх продавати у таких кращих, міцніших, багаторазових кружечках. За це вони беруть на 1 євро більше, але потім можна повернути цю саму кружечку в той заклад чи в будь-який інший заклад на території всього містечка, і вони повернуть 1 євро. Досить цікаво і так екологічно. Справді повернули єврик. Як і годиться зеленому місту, тут дуже багато велосипедистів. Їх в принципі в рази більше у німецьких містах, ніж в українських, але тут особливо. Адже воно невелике за розміром, а паркінг коштує дорого. І кудись регулярно добиратись машиною просто невигідно ні по часу, ні по грошах. Велодоріжки є повсюди, і не якісь маленькі огризки дороги, а гарні, широкі і промарковані з своїми світлофорами. Є вулиці, на яких взагалі є тільки 2 смуги руху – для комунального транспорту і велосипедного. Також тут є річка, на якій проводяться різні фестивалі та змагання на ось таких човнах. І дуже багато струмочків, якщо так можна назвати, крізь саме місто поруч з будинками. Виглядає дуже красиво, затишно та додає якогось шарму. Періодичним дощ був тільки до обіду. Після другої він вже мав бути безперервним. Тому я, не затримуючись надовго, поїхав у одне місце неподалік. Це замок Гогенцоллерн. Старовинний замок прусських королів та німецьких імператорів. Він є одним з найкрасивіших замків Німеччини. Сьогодні він досі є у власності давньої династії. Зовні цей замок нагадує казкові навіть більше, ніж ті, які я вже раніше показував. Хоча цей не має відношення до жодної казки чи легенди. Від парковки до входу йти десь 20 хвилин. Тут є кілька відкритих зон і кімнат, як, наприклад, конюшня або кухня. Також є кафешка з літніком, але погода була, м'яко кажучи, не літня. Основна частина музею має дуже багато різних експонатів.
які показують стиль, смак та загалом тогочасне життя тутешніх королів. Все старе і цінне. Тому вас попросять одягнути наплічники наперед, щоб випадково нічого не зачепити. Я сам подумав, що смішне правило, а через тиждень бачив, як у іншому замку жіночка перевернула якийсь кількасотрічний підсвічник, який впав на якийсь, мабуть, ще давніший столик. Але гід не помітив, бо був далеко попереду, і група просто пішла далі. Зовні цей замок цікавіший, ніж зсередини, тому там сильно нічого показувати. Ще є замкова скарбниця, де виставлені різні мечі, печатки, прикраси і всяке таке. Головною фішкою є корона тих самих прусських королів, але там зйомка заборонена. Попереду цього дня у мене був тільки дощ і далека дорога. Як часто трапляється, погода після дощового дня була хмарна, та ще й туманна. Я ночував у палатці на березі річки і зранку мав нагоду спостерігати за лебедями. А їм сподобалось дивитись, як я кручусь з палаткою, і вони не відпливали від мене 40 хвилин, поки я збирався. Така погода краще передає атмосферу оригінальних казок братів Грім. Вони не тільки писали то як казки для дітей, а більше як перекази історій та міфів. У їх реальній старій формі без прикрас. А середньовічні часи були зовсім не такими, як у мультиках. Тому і ці історії часто були сірі, песимістичні, без так званих «і жили вони довго та щасливо», із купою сцен канібальства, насильництва і всякого такого. Другою причиною було їх бажання вберегти німецьку культуру від французької, яка в той час все більше і більше поширювалась у німецькому суспільстві. Другою надважливою збіркою для Німеччини став словник братів Грім. Вони не встигли його закінчити, хоч і працювали над ним до кінця життя. Зараз це є найбільший та найзмістовніший словник німецької мови. Він налічує 330 тисяч слів, їх пояснення, синоніми, різні форми та їх регіональні відмінності. Тому ці брати-поети є одні з найважливіших осіб у німецькій культурній історії. Тепер, коли туман пропав і вийшло сонечко, вернемось до мандрівки. Це містечко Ган, скорочено від Ганновершмюнден. Хоч воно й присутнє на карті цього маршруту, воно не має зв'язку з братами Грім чи їх казками. Але точно варте відвідування. Кількість напівдерев'яних будинків тут просто зашкалює. Їх тут більше 700 штук. Також це не є якесь велике місто з тільки маленькою туристичною частиною. Ціле містечко плюс-мінус ось таке. А околиці просто більш розкидані, але все рівно дуже красиві. За планом тут починається багато хайкінгових маршрутів, але я запланував похід на кінець поїздки і у трошки вищих місцях. Серед іншого тут є багато сплавів по річці, кінні прогулки і інші види активного відпочинку. Це була неділя, і в центрі біля ратуші та біля головної церкви проводився ярмарок. Досить цікаве видовище з купою незрозумілих мені товарів. Але я вирішив спробувати хоча б їхню вуличну їжу, та взяв 3 смаколика і поїхав далі. А ось як міг би виглядати мій фудблог з Німеччини. Ну що ж, а тепер будемо пробувати всі ці штучки. Досить смачний бутерброд. Непогана така версія шавухи, але більш нічого особливого. На смак це звичайнісінька булочка, нічого особливого взагалі. Насправді звичайнісінькі дурни. Сосиска з кетчупом, з гострим кетчупом. Ну, і картопля фрі. Отак. Це дуже-дуже добре. Я пробував гамбургер у місті Гамбург, бременську сосиску, яка виглядає як котлета, 5 інших видів сосисок з картоплею і ще кілька різних страв як у фастфудах, так і у ресторанах. І завжди плюс-мінус однаковий результат. Страви не є погані, просто вони, мабуть, надто звичайні і подібні до українських домашніх страв. І тому не вразили та не зацікавили мене.
Якась французька, італійська чи може в'єтнамська кухня були б набагато цікавіші, і я їх з радістю колись покажу. А у Німеччині я просто харчувався як удома. Перед останньою зупинкою на цьому казковому маршруті буде містечко Альсфельд. Це містечко, в околицях якого є Швальмштадт, і за планом звідси походить червона шапочка. Тому тут можна побачити гідів у традиційних швальм-костюмах з червоною шапочкою. Це мало б бути дуже тематично, і я хотів таке побачити. Спойлер, не побачив. Це містечко досить давнє, бере початок ще з 8 століття. Дуже маленьке на 15 тисяч, але приймає сотні тисяч туристів. Воно було багато разів завойоване, пошкоджене, підпалене і майже знищене. Але сам центр, старе місто, збереглося. Гаслом цього міста є відновлення, ремонт і збереження. Вони отримали відзнаку European Model City за те, як вони відреставрували весь центр містечка. Це їхня ратуша, яка досить класна. Але ось ратуша містечка Франкенберг. Я просто туди заїжджав поїсти, побачив цю ратушу, вона мені дуже сподобалась, і я мусив її десь вставити. То чому б не тут. Також у Асфельді є музей під назвою Дім казок, у якому є десятки експонатів з різних казок братів Грім. Але він був закритий. Щоб не бути як інстаграмні заманухи, де очікування і реальність зовсім різні, уточню, що такі фахверкові будинки не є поширеними у всій Німеччині. У великій частині так, але далеко не всюди. Є маршрут, який називається Deutsche Fachwerkstraße і виглядає ось так. Просто так співпало, що практично весь німецький казковий маршрут накладається на Fachwerkstraße. Я ще покажу східний регіон, де таких майже не буде, і також гірський район, де їх ще менше. На жаль, через погоду і через те, що сьогодні будній день, я не покажу це містечко таким, яке воно є насправді. Бо насправді воно набагато красивіше, ніж навіть ці попередні, які я бачив. Але тут все закрито в будні дні. А по вихідним відкриті і музеї, і ходять гіди червоні шапочки, і просто ресторанчики всі відкриті, і набагато більше людей. А зараз тут практично нічого немає, крім дощу. Ну і на завершення на секунду заїдемо до містечка Ганау, де народились Якоб і Вільгельм Грім. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. А тут хотів би нагадати, що вся монетизація з цього каналу буде використана на закриття зборів для ЗСУ. Тому, якщо вам сподобалось це відео, то зараз якраз гарний момент, щоб поставити його на секунду на паузу, поставити вподобайку, написати коментар. Це буде приємно мені, а також допоможе YouTube алгоритму показати це відео більшій кількості людей, що в свою чергу збільшить монетизацію. А також не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступні відео. Далі я поїхав у найстаріше місто Німеччини, але по дорозі заїхав у один замок, який є досить давнім, але при тому дуже і дуже добре збережений. Від паркінгу до замку можна доїхати автобусом за 3 євро, або гарно прогулятись за 10 хвилин. Це замок Ельц. Тож, кілька слів про цей замок. Взагалі, я планував показати вам все, що там є всередині, всю ту екскурсію, яку провели мені. Але коли почалася екскурсія, одним із перших слів було «No recording or filming allowed». Тобто не можна ні знімати, ні фотографувати навіть. Перепитав 2 рази, чи можна хоч сфотографувати, сказали ні. Взагалі, сама екскурсія, я б сказав, що вартує того, щоб її пройти, якщо ви будете тут, враховуючи, що вас інакше все рівно не пустять всередину. Тобто в цьому замку не можна гуляти просто собі де захотів, так як в багатьох інших замках-музеях. Екскурсія триває 35 хвилин, більш-менш цікава, нічого особливого. Там тільки розказується про історію сім'ї, яка володіє цим замком, і історію будівництва і розбудови самого замку.
Унікальна річ про цей замок – це те, що нею володіє одна і та ж сама сім'я уже понад 800 років. Ця сім'я, власне, називається Ельц, так як замок Ельц. В якийсь період вони роздробилися на 3 гілки однієї сім'ї, але буквально 200 років тому 2 гілки продали в свою частину власності одній гілці. І тому зараз весь цей замок належить головній гілці сім'ї Ельц уже понад 800 років. Друга унікальна річ – це те, що цей замок за всю свою історію не був зруйнованим. Останній раз, коли його взагалі брали в облогу, був ще 1200 якомусь або 300 якомусь році. І то було не дуже успішно, замок не був зруйнований. Облога тривала купа років, вони навіть побудували маленький замок поруч, щоб якось тримати ту облогу руками. Але воно все рівно не дуже вийшло, замок вистояв і зберігся. Сама навіть структура замку, кожен камінчик, основний, кожне дерево, йому є там 500, 600, 700 років, як чому, залежно в який період добудовувалась та чи інша частина замку. Далеко не вся декорація, яка є зараз в замку, 500-600 літня. Багато з тих деталей було додано відносно недавно для того, щоб зробити більший такий шарм середньовіччя. Але є, наприклад, ліжко, якому там 500 з копійками років, якась скриня для їжі, якісь 600 з копійками років, і різні інші частинки, декорацій, які насправді дуже і дуже старі. Сам замок завдяки своєму віддаленому розташуванню, без якогось села чи містечка навколо, навіть далеко від води, на горі, на скелі і з таким мостом, який до нього веде, виглядає набагато більш казковіше, ніж будь-який замок, який я поки що бачив. На сам замок не варто виділяти більше, ніж, там, не знаю, 2 години, і, можливо, якщо ви хочете там пообідати, то ще якихось півгодини-годинку. Бо, в принципі, він не такий великий і, нема що робити банально. Але навколо є багато такої напівдикої території з просто лісом, з гарними стежками, можливий легенький хайкінг в гори. Більше нічого такого особливого тут немає. А якщо трошечки зійти з лісу, зі стежки і піти легеньким бездоріжжям і трошечки по камінчиках в сторону заходу сонця, то можна вийти на ось такий вид. Але давайте зробимо перерву від казочок і перейдемо до трошечки історії. Це місто Трір. Воно є одним з історично найважливіших міст Німеччини. Свого часу було однією з 4 столиць Римської імперії. На цій карті воно позначене як Августа Треверорум. Це оригінальна повна назва, яка означає місто Августа на землях Тревері. Тревері чи Тревері – то місцеві племена, які тут були ще до нашої ери. Взагалі це місто було засноване ще у 16 році до нашої ери, тобто йому більше 2000 років, що робить його найстарішим містом Німеччини. Хоча корінні племена тут жили ще задовго до приходу римлян, тому місцеві написали на одній з будівель на центральній площі, що Трір стояв ще за 1300 років до появи Риму. Місто з такою історією, звісно, має чимало об'єктів спадщини ЮНЕСКО, а саме 9 штук. Деякі з них – це просто руїни. Я не фанат руїн і не готовий платити за те, щоб їх побачити ближче. Тому не заходив навіть на територію музею. Але покажу вам так, ззовні. Це римський амфітеатр. Це римські купальні Барбара. Це римські імператорські купальні, найбільші поза самим Римом. Це Ромербрюк, або Римський міст. Нічого надзвичайно унікального в цьому мосту немає, крім того, що йому 2000 років. Це Порта Нігра, або Чорна брама українською. Це вже поцікавіше виглядає. Реально дуже масивний залишок стіни, товщиною у кілька метрів з купою оборонних елементів. Важко уявити, що у ті часи якась армія могла пробитись крізь таке. Базиліка Константина. Не чіпляюча зовні, але просто гігантська. І їй трошки більше 1700 років.
Взагалі це місто є важливим історичним осередком, тому сюди найчастіше возять школярів на екскурсії. Є ось такий ринковий хрест, якщо перекладати дослівно. Такі десь у 8-10 столітті ставили у центрі міст, щоб позначити головну площу ринок. Ще є церква Святого Гендальфа. Наступний ЮНЕСКО-об'єкт – це Базиліка Марії. Найраніша церква збудована у французькому готичному стилі поза Францією. Теж стоїть вже понад 1700 років, але виглядає набагато цікавіше. Ну і їхня гордість – катедра Святого Петра. І це дуже навіть особлива церква. Вона теж була збудована приблизно 1700 років тому на фундаменті палацу Святої Олени. Це може звучати, ніби щось було знищено, але ні. То її власний син, імператор Константин Великий, вирішив так вшанувати свою матір. Він наказав побудувати найграндіознішу церкву за межами Риму. Ця катедра і попередня церква стоять поруч і навіть частково мають з'єднання і перехід. Вона настільки велика, що я навіть не міг її захопити широким об'єктивом. А так як дощ не зупинявся, кадрів з дрону з цього міста не буде. Перехід між церквами виглядає як якийсь коридор з Гаррі Поттера. А основна відмінність від інших церков є роба Ісуса Христа. Відповідно до легенди, вище згадана свята Олена віднайшла ту робу на святій землі у 327 році і разом з іншими реліквіями передала у Трір, своєму сину імператору. Підійти досить близько можна, навіть побачити краєчок. Але вона зберігається у досить тяжкодоступному місці, і споглядати доведеться крізь скло, металеву браму і ще одне скло. Але ось фото з Вікіпедії, де можна краще розгледіти. І це не єдина християнська визначна пам'ятка у цьому місті. Тут також є ось таке аббатство Святого Матвія, а всередині є мощі апостола Матія. До речі, передані у Трір за наказом тієї самої святої та імператриці Олени. Це не мощі, треба піти вниз ось по тим сходам. І там побачите дві великі труни. Це теж не вони. Одна – це якийсь з місцевих владик давніх, а друга – я не знаю хто. Треба розвернутися на 180 і побачити між сходів ось таку гробницю. Це воно. Помимо давнього є й більш сучасні та цікаві штуки. Різні будівлі 15-18 століття, просто гарний центр та набережна. Сонячний годинник-фонтан, який за планом описує всю історію міста. Був збудований на честь 2000-ліття міста. Різні тварини символізують різні епохи. І багато дощу. Цілий день дощ. Тому кадрів з дрону немає. Я навіть виїхав за місто на гору, щоб зняти звідти щось. Але вид теж не дуже. Так як на цей момент я був в дорозі вже більше тижня, чистий одяг у мене закінчився. Тож треба було попратись. А тепер можна й перейти до найвідомішого замку Німеччини. Майже 100% ви бачили його десь у соціальних мережах. Якщо ні, то ви точно бачили його у одному з діснеївських мультиків. Це замок Нойшванштайн. У 1950 році Волт Дісней поїхав у подорож Європою у пошуку натхнення. Він відвідував різні замки та фортеці, серед них і, звісно, цей. А 5 років по тому він відкрив перший Діснейленд. Пізніше цей самий замок брався за основу при створенні замку Попелюшки, Сплячої красуні та інших. Ну і, звісно, в першу чергу логотипу Діснею.
Цей замок не має ніякого відношення до казок чи до братів Грім, але я впевнений, що якби вони дожили до його побудови, то точно б ним надихнулись. Цим замком навіть надихався той, кого не можна називати. Або молодий австрійський художник до того, як його не взяли в художню школу і він пішов у політику. Деякі зі своїх картин він навіть підписував як Нойшванштайнівський. Вхід у сам замок платний, і кількість квитків на день обмежена. І часто всі квитки розпродаються. Коли я вже їхав сюди і зайшов на сайт, то побачив, що квитків немає ні на сьогодні, ні на наступний день. Але вичитав в інтернеті, що вони залишають 10% квитків для продажу тільки у касі вживу. Але щоб встигнути, треба прийти якнайраніше. Тож я приїхав ще за 30 хвилин до відкриття, і вже була маленька черга. Я бачив фотки в інтернеті, що літом за годину до відкриття уже стоїть більше сотні людей. І в результаті навіть ті, хто прийшов до відкриття, не отримують квитка і чекають на наступний день. Коли ви купите квиток, вам дадуть мапу і запропонують скористатись автобусом або кіньми. Адже йти аж цілих 40 хвилин. Це дурниця і просто легенька замануха. Насправді там від сили хвилин 10 йти по гарному лісочку. Автобус коштує 6 євро, а коники 12 євро. Коли ви вже всередині, але не настала ваша черга, то можна помилуватись архітектурою. Правда, все обгороджено і з обмеженим доступом. По суті, є одна площа і купа туристів. Далі є брама, в яку треба пройти вчасно. Тури починаються кожних 5 хвилин, і тільки у це віконце з 5 хвилин можна зайти всередину. Ні на хвилину раніше чи пізніше QR-код вас просто не пропустить. Якщо ви запізнитесь, то квиток згорає без повернення коштів. Чи варта ця екскурсія 18 євро, сказати важко. Фото та відеозйомка всередині заборонена, тому поки розказуватиму, покажу околиці. Там розказується історія баварського короля Людвіга II, який замовив будівництво цього замку. Історія називає його 3 іменами. Лебединий король, бо назва замку означає «новий лебединий камінь», і цієї символіки тут повсюди. Друге ім'я – це казковий король, теж, власне, через цей замок і через його мрії жити і правити як справжній середньовічний король. Через цю ж причину дали третє ім'я – хворий король. Це чоловік, який, програвши кілька воєн, втративши автономію і взагалі славу свого роду, вирішив, що треба набудувати замків показковіших та стати поважним середньовічним королем. І це через 100 років від початку індустріальної революції. Через 15 років після закінчення цього замку у Німеччині вже були перші серійні автомобілі. Середньовіччям вважається період до 1500-х років, тобто він жив втричі ближче по часу до айфону 16-го, аніж до середньовіччя. Він мав у планах багато замків, проєктів у Україні, яка була у злиднях на той час. І це не дуже подобалось ні простим людям, ні владі. Міністри вирішили, що він розумово нестабільний і не може керувати. Якщо коротко, то його назвали психом, посадили в лікарню-в'язницю, а потім вбили при спробі втекти. Сам замок справді шикарний. Хоча тільки 10 або 12 кімнат, запланованих 100 з копійками, були закінчені. Вони зроблені по-багатому, у стилі пшонки. Ось саме його ліжко вже є більш декорованим, ніж деякі цілі замки. А особливо здивувала церква. Там він просто вирішив зробити одну частину у стилі православ'я, другу частину у католицькому стилі, а підлогу у буддийському стилі. Здебільшого класно, цікаво, дорого і розкішно, але ззовні все рівно набагато краще. Тут також красиві околиці, по яких можна гуляти годинами. І міст з інстаграму з найвідомішим видом. Але краще перейти через міст і піти красивим лісом. 99% людей туди навіть не заходять. А за 5-7 хвилин можна вийти на точку з найгіршим видом і, може, 5 туристами від сили. А якщо піти ще півгодинки, то взагалі навряд з кимось пересічетесь. Я йшов вище і вище десь годинку і зустрів 3 групи по 3-4 людини максимум. Тут ще поруч є другий замок, який теж досить красивий. Це, до речі, замок батьків цього короля Людвіга, і він там виростав в дитинстві. Але у мене не було ні часу, ні бажання на нього. Та й сумніваюся, що він чимось цікавіший за Нойшванштайн. Також є статуя того самого Людвіга II. Насправді, очікування і реальність відрізняються. Міні-статуетка на фонтанчику на подвір'ї ресторану. Також за 5 хвилин їзди тут є ось таке феноменальне фіолетове озеро. Відповідно до інтернету, звісно. А насправді воно виглядає трошки інакше. І ще є містечко Фюсен, де нічого особливого, крім ще одного замку.
Але я хотів показати центральну вулицю і що тут вже немає жодного фахверкового будинку, як я говорив раніше. Цей замок розташований у Баварській області. Це найбільша область Німеччини, яка, на мою думку, ще й найкрасивіша. Тут величезне різноманіття природи, міст, містечок, сіл та замків. А найважливіше – це Баварські Альпи. І по закону підлості тут мене й застали найгірші дощі. Моя ціль – це, звісно, найвища гора Німеччини – Цушпіц. Але з такою хмарністю я навіть не бачив тієї гори. Погода на сьогодні цілий день передається дощова, так що ні на який Зукшпіце точно йти нема змісту. То я зараз легенько перепаковую рюкзачок і йду в трошки менший похід. Це похід на Холентальську долину, по дорозі до якої є Холентальська ущелина. Вона і буде першою зупинкою. Тут настає момент у відео, коли я мовчу і просто показую природу. Ця кафешка заодно слугує і контрольно-пропускним пунктом. Далі треба заплатити 6 євро, щоб потрапити до каньйонів, печер та гір. І каву я більше пив, щоб зігрітись та підсохнути. Я стартував з повністю сухою світло-блакитною курткою. Вона промокла, в принципі, ще до половини маршруту. Дощ тільки підсилився, додали ще бризи і чуть не струмочки, які стікали зі скель на дорогу. Але краса природи навколо нівелювала весь дискомфорт. Вся дорога разом має десь 10 кілометрів в одну сторону, з набором приблизно 1000 метрів. Місцями трошки тяжкопрохідна, у печерах деколи треба потіснитись, але загалом гарний легенький похід вихідного дня.
Тільки от в таку погоду треба бути пообережнішим. Я побачив більше десятка людей, які підсковзнулись. Але, на щастя, найгірше, що трапилось, це побити коліно. Ну, але якщо людинка йде в такий похід у таку погоду в кедах, то має розуміти, що, скоріше за все, додому вона повернеться хромаючи. Адже впасти при таких обставинах – це просто як пити дати. А якщо ви трошки не розрахували і немає що пити, то у вас є кілька варіантів. Ви можете назбирати капельки дощу, але це довго і не дуже результативно. А можете набрати воду з річки. Або навіть набрати воду з подібного струмочка. Але вона буде, зовсім не питною. По-перше, ви ніколи не знаєте, що відбулось вище по течії, і чи справді вода, яка доходить сюди, така чиста і гірська джерельна. А по-друге, коли падає сильний дощ, він піднімає весь бруд і все, що там є на дні, і воно також стікає. Тобто те, що ви набрали, навіть якщо вона виглядає дуже чистою, вона є не зовсім чистою. І у такому випадку у вас буде два варіанти. Перший – це надіятись на долю і що вам пощастить, а другий – це скористатися аптечкою. Адже у кожній аптечці, серед іншого, вам потрібно би було носити пігулки для очищення води. Це такі пігулки, які у надзвичайних випадках, як уявимо зараз, коли вам потрібно очистити воду, ви просто берете ту воду, яка не надто чиста, закидаєте у неї, в залежності від літражу, кілька таблеток. І вже через 30-40 хвилин можете спокійно її пити чи вживати для приготування їжі. Це маленька дрібничка, яка не займає багато місця, але може врятувати чи день, чи життя, чи здоров'я, чи просто вечір. А тепер відігріватись. Відігріватись доводилось майже кожного вечора, і план був плюс-мінус однаковий. Спочатку гарячий чайочок, до речі, з тієї самої очищеної водички. Потім протипростудний порошок після таких днів. І морока з палаткою.
струна натягнута. Тут не дивіться. Я не планував йти в цей похід на каньйони. Але коли справа доходить до гір, то вони вирішують, куди і коли можна йти. Я настільки промахнувся з плануванням, що думав піти на Цухшпіц як у дводенний похід з ночівлею у Колибі. Планував на липень, вийшов кінець вересня. Ще далеко до зими, ще навіть листя не дуже пожовтіло, а вже кілька людей встигло загинути при спробі вийти на гору. А я думав це зробити у літніх гірських кросівках. Пробув я у цих краях на 2 дні більше, в надії спіймати момент з гарною погодою. І ось, коли я вже збирався їхати додому наступного дня, бо прогноз погоди був далі хмарний і холодний, я побачив промінь надії. Десь до 9 ранку більша частина туману розвіялась, і нарешті я зміг побачити цю альпійську красу. Але погода в горах може міняти щогодини, і я не хотів прощолкати свій шанс, тому поїхав до початку маршруту. Якщо знизу виглядає, ніби це не дуже вражаюча гора і можна було б вийти походом, навіть з літнім взуттям, то зачекайте трошки, я покажу, як воно наверху. Доберусь туди повітряним трамваєм. Туди ще можна доїхати фунікулером, але то далеко не так цікаво, красиво та захоплююче. Цей повітряний трамвай має 2 світові рекорди. Перший за найдовшу відстань подібного кабелю без підтримок, а саме 3200 метрів без проміжних стовпів. А другий не такий цікавий, просто якась там найвища підтримувальна металева структура. Шлях наверх займає приблизно 10 хвилин. Цей підйомник майже новенький, 2017 року. Його зробили як заміну старому, який тут діяв ще з 1963 року. А фунікулер то взагалі тут катається ще з 30-го року. Першочергова причина була як сьогодні, так і тоді – туризм. Наверху був збудований готель, найвищий у Німеччині готель. І відповідно якось треба було сюди доставляти туристів. З 96-го року ця будівля стала науково-дослідницьким центром Schneeferer-Haus. Там працює десятки німецьких науковців та приблизно 50 тимчасових груп, які час від часу проводять якісь свої дослідження та спостереження. В першу чергу це, звісно, питання клімату та глобального потепління. Німеччина має аж цілих 2 льодовика. Один ось там по центру. Не бачите? Я теж не бачу. Але ще недавно він тут був. Можливо, він заховався під сніжком. А до іншого треба було пройти годину, і я почувався як у фільмі «Еверест», бо я провалювався по коліна або по пояс на кожному кроці. Класно було б зараз сказати, що тут я побачив щось грандіозне, що було варте цього походу. Але ні. Тут просто яскраве пояснення, чому подібні станції існують. І що буде, якщо не почати до них прислухатись. Це льодовик. Просто, щоб він не зник повністю, його обтягують таким наметом. До речі, в Україні теж є один унікальний дослідницький центр, який знаходиться не так високо, але на ньому не менш холодно. Це станція «Академік Вернадський» у Антарктиці. Тільки 29 зі 195 країн світу мають подібні станції, що робить Україну членом такого престижного наукового клубу. Вона функціонує цілорічно, тому має можливість збирати більше видів даних, їх закономірності та статистику.
Причому роблять вони це безперервно вже від 96-го року, що дало можливість скласти велику базу інформації, даних та зразків, які допомагають знайти відповіді на великі глобальні питання, починаючи з пінгвінів і закінчуючи корисними копалинами, медициною та кліматом. У такій справі одним з найважливіших елементів є постійність. Адже якщо перервати якесь спостереження тривалістю 20-25 років, то воно повністю втрачає свою цінність та актуальність. Цього року станція Академік Вернадський долучилась до програми Polar-In. Це такий проєкт, у якому візьмуть участь всі країни Євросоюзу, які мають свої станції там, а також Америка, Канада, Чилі, і інші. Це така собі колаборація між цими країнами, яка дозволить усім використовувати судна та станції країн-учасниць. Це є дуже важливий крок у розвитку української науки на міжнародній арені. А відбувається це все на краю світу, з середньорічною температурою мінус 43 градуса і умовами далекими від комфортних. Ключовою складовою станції є перша та єдина аптека-подорожник, яка є життєво важливою для підтримки здоров'я та безпеки науковців в таких екстремальних умовах. Без цього закладу доступ до необхідних ліків та медичної допомоги був би неможливим, що поставило під загрозу успіх наукових досліджень у цьому віддаленому регіоні. Трошки більше про цю станцію, її досягнення і український криголам ноосфера я ще колись розкажу. А зараз давайте вернемось до Німеччини. А можемо ще на хвилинку зайти в Австрію. Обидві країни мають тут свої будівлі, співпрацюють на цій науковій станції, та й просто ходять на пиво до сусідів. Коротше, ото, що рухається вниз, це міні-міні лавина. Блін, чую так далеко. Зараз тут немає готелю, але є музей із десяток різних закладів харчування. А туристів, думаю, що не менше, ніж колись. Адже це найкраще місце для лижників та сноубордистів у Німеччині. І починаючи з кінця вересня, тут вже катають. А я просто понасолоджуюсь цими шикарними видами. Це я вперше в Альпах. Але на момент виходу цього відео я вже знову планую бути в Альпах. Тільки на рівень вищих і на рівні в 10 відоміших. Якщо вам цікаво, як я мандрую і хочете отримати трошки більше контенту, то у описі під відео будуть посилання на мій інстаграм, де я спробую щось деколи постити. А наразі дякую за ваш перегляд, вподобайку та коментар. І до зустрічі у нових мандрах.